Жоден спортсмен національної збірної України з важкої атлетики не інфікувався коронавірусом. І за здоров'ям та дотриманням протиепідемічних заходів на спортивних зборах стежать медики. Перед початком тренування ми проводимо обов'язково температурний скринінг з метою раннього виявлення захворювань. І під час тренування вони дотримуються дистанції, що дозволяє працювати їм без масок. Чоловіча збірна України у майже повному складі відновила тренування після 3 місяців карантину 25 червня. 18-річний рекордсмен Європи і світу до 17 років, абсолютний чемпіон Європи в цій віковій групі Богдан Гоза розповідає, під час карантину тренувався вдома та такої підготовки було замало. У нас подвір'я, ми на подвір'ї поставили штангу, зробили який поміст, так і тренувалися. Цей спортсмен вагою 102 кілограми в ривку піднімав 176 кілограмів у поштовху 201. Тепер, каже, має повернутися до цих результатів. Як і майстер спорту Павло Закашевський. Під час карантину він мешкав і тренувався в своїй квартирі на 4-му поверсі 9-ти поверхівки. Каже, сусіди на шум не скаржилися. Якщо тихенько все опускати гарно, то ніхто нічого не каже. Головний тренер чоловічої збірної Андрій Гентош каже, результати за 3 місяці карантину знизилися в усіх атлетів, і тепер спортсмени намагаються відновити належну фізичну форму. Вони тренуються 2 рази на день, 7 разів на тиждень. Звичайно, що впала спортивна форма. Ну, я думаю, що ми відновимося. У нас є час, де ми повинні підготуватись до змагань. Змагання з важкої атлетики заплановані на осінь 2020-го. Тут, у Городку, у вересні відбудеться чемпіонат України. Наприкінці жовтня в Фінляндії стартує чемпіонат Європи серед атлетів різного віку. Для учасників змагань кордони з країнами відкриють, каже тренер. Треба просто офіційне підтвердження. Щоб брати участь у міжнародних змаганнях, потрібні не тільки спортивні результати, а й серйозне ставлення до заборони на ряд медичних препаратів. Нагадаю, в 2017 році українську збірну в числі 9 збірних інших країн дискваліфікували на рік за допінг. І тепер жоден спортсмен не хоче ризикувати, каже Богдан Гоза. Ретельно відносимося до всяких препаратів, до всяких вітамінів і нічого ми не вживаємо. До нас буває таке, що і приїжджають в 6 ранку допінг-контроль і нічого ми без проблем здаємо, без проблем все. Нічого не переживаємо ні за що. Олімпійські ігри в Токіо перенесли через пандемію на наступний рік. Україна має 2 ліцензії для чоловіків, каже головний тренер Андрій Гентош. 109 у нас буде Дмитро Чумак, і в 96 ми подивимося, бо в нас є пару хлопців, які можуть попасти, які оцей період якраз, що продовжиться, не можуть набрати. Серед спортсменів, які можуть поборотися за олімпійську ліцензію, в вазі 96 кілограмів – старший брат Богдана Гози Володимир. Він – чемпіон Європи серед юніорів та учасник Олімпійських ігор у 2016 році, де посів 9-те місце. Найкращий результат Володимира – 170 кілограмів у ривку та 205 у поштовху. Догнати свій результат, який в мене був, і тоді, я думаю, попадаю на Олімпійські ігри. Невдовзі до чоловічої збірної приєднається юнацька команда, і всі спортсмени перебуватимуть у Городку до вересня. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.